Всім доброго вечора. Ми починаємо нашу зустріч з чарівною Паулою Ліллард Прешлак. Я доволі широко розказала про неї в інстаграмі. Хто не бачив, повторюся коротко, але передам слово Паулі, щоб вона розказала про себе самостійно. Паула є педагогом для вікових категорій фактично від 0 до дорослого віку, з величезним 25-річним стажем. Також її сестра, автор книжок і дослідниця Монтессорі, її мати, авторка книжок і бестселерів у Монтессорі світі. І сама Паула є також автором книжки, яка у неї нещодавно вийшла. Ми плануємо переклади книжок всіх цих 3 прекрасних жінок в нашій, для нашої української спільноти. Ми хочемо зробити їх всі доступні українською мовою, і це буде відбуватися після того, як ми перекладемо перші 3 книжки, обіцяні перші 3 книжки Марії Монтессорі. От, це так в 2 словах про Паулу, а зараз передам їй слово, щоб вона розказала трошечки про себе. Paula, I gave a little glimpse about you and your family and your experience that you have diplomas from 0 to basically adulthood, and that you have 25 years of experience, and all your family are amazing authors and scientists in Montessori field, and that we will definitely translate books of your family to Ukrainian, but I would like you to present yourself because nobody will do it better than you. So stage is yours. Well, I don't want to take up much time talking about me because I'm so happy to be here. I see your faces and it's making my heart pound. Паула дуже скромно каже, що не хоче забирати багато часу, розказуючи про себе. Вона бачить наші обличчя, її радує, її серце просто наповнюється радістю від цього. I just want to start so I can give you information that might be helpful to you with your children and with your studies in Montessori. Отже, вона хоче дати нам інформацію, яка буде корисною для нашої роботи з дітьми і нашого дослідження взагалі теми Монтессорі. But I also wanted to say first how much I admire Anna and how grateful I am. She has done such an amazing job, and how amazing I think every one of you is. And thank you for being here with me. Thank you. Паула також дякує мені і команді Montessori UA, всім тим, хто долучається до творення української історії. Я, в свою чергу, сюди ж додаю всіх вас, всіх наших підписників, всіх, хто слідкує за нашими подіями, і тим, хто довіряє нам і підтримує нас в різні способи, чи то лайк на наших сторінках, чи то донат, чи то просто читання наших матеріалів, розповіді про нас своїм друзям, колегам, батькам, з якими ви взаємодієте. Для нас це все дуже цінно, для Паули також. Вона щаслива, що вона має змогу приєднатися до нашої спільноти і допомогти їй. Great. So I will start by sharing my screen. I will show some slides and talk, and then we can have questions and a discussion. Отже, для початку Паула поділиться з нами екраном, покаже презентацію, трошечки розкаже тему, а далі у нас буде такий формат спілкування, де можна буде задавати запитання і отримати відповіді. Okay, thank you. My pleasure. So we will talk about finding solace in Montessori. Тож ми будемо говорити про те, як знайти розраду в Монтессорі. Every time we start in Montessori, we start by thinking about the child and how we can help every individual to develop themselves. Кожного разу, коли ми говоримо про Монтессорі, ми думаємо про те, як допомогти кожній індивідуальності розвинути себе та відкрити свій потенціал. We have to think about
what traits and characteristics this child needs to develop to survive and thrive in the future. Ми маємо розуміти, які конкретні характеристики, які інструменти потрібні цій дитині для того, щоб вижити, і для того, щоб стати успішною в майбутньому. We know that developing empathy will be important. And we know that developing inner peace and ability to calm themselves is important. Також ми знаємо, що розвиток емпатії є дуже важливим, так само, як і розвиток відчуття внутрішнього миру і вміння заспокоїти себе. And there are some other things our children will need to be able to do. They will need to be able to think creatively, to solve problems, to innovate, to persevere, to keep trying when they fail, to work together with others and collaborate, to be able to adapt to changing times, new circumstances. And we help our children to develop all of these traits through Montessori. Також ми знаємо, що нашим дітям необхідно мислити креативно, вчитися вирішувати проблеми, впроваджувати інновації в майбутньому, бути наполегливими та не зупинятися на досягнутому після невдачі, створювати разом з іншими якісь проекти, щось нове створювати, співпрацювати, вміти адаптуватися до нових мінливих часів, особливо за даних умов, і до нових обставин. Ну і ми допомагаємо їм розвивати ці риси за допомогою Монтессорі. When you think of other school approaches, you can see that these characteristics are not addressed. We are more concerned with math and teaching the academics, but not with these things. Коли ми дивимося на інші підходи до навчання, часто саме ці навички забуваються і фокусування відбувається на академічних знаннях: математика, мова, але от такі базові навички соціоемоційного інтелекту, вони забуваються. Montessori is so different because she saw that children are active and they explore the environment. This is how they learn, and that we need to design our education to help the real child and the natural way they learn. Монтессорі помітила, що дитина, власне, є активною, вона досліджує світ, і саме таким чином вона вчиться. І, відповідно, ми маємо створити умови для того, щоб створити умови для кожної особливої дитини і спостерігати за живою дитиною, а не слідувати за якоюсь програмою. So if we do that, it's very important that we give the child a prepared environment. We have to prepare the surroundings to give the child something to interact with and to give them this environment that she can learn from. Отже, дуже важливо дати дитині це підготовлене середовище, в якому все упорядковано відповідно до потреб дитини, і в якому вона може розвивати свої навички і навчатися, удосконалювати їх, вивчати нові концепції саме через середовище. So in Montessori, we know the environment is very important. Тож ми знаємо, що в Монтессорі навколишнє середовище, підготовлене середовище є дуже важливим компонентом. We do everything we can to make it simple and beautiful. Ми робимо все можливе, щоб зробити середовище простим, але в той же час гарним, привабливим для дитини. We also need to give children the prepared adult. I'm not going to read all these things, Anna, because people can just see them. But here you see a teacher showing a child who is 18 months old how to peel a zucchini.
Отже, наступним важливим компонентом є підготовлений дорослий. Ну і власне ми можемо побачити, що він готує та підтримує середовище, пов'язує дитину з цим середовищем і моделює поведінку, а саме граційність та ввічливість. І в даному конкретному випадку ми можемо побачити приклад того, як вчитель показує дитині, як чистити цукіні. So we have the prepared environment and the prepared adult. Тож ми маємо підготовлене середовище і підготовленого дорослого. Now I will talk about some principles in Montessori that we can focus on no matter what our situation, even if we don't have a classroom, even if we don't have all the materials, even if we have interruptions. What are the most important questions to ask and the most important principles to focus on? Отже, зараз ми поговоримо трошки про основні принципи Монтессорі, які можна використовувати незалежно від того, яке у вас середовище, чи є у вас всі необхідні матеріали, в якій ситуації ви знаходитеся. Тому що це такі філософські принципи, які застосовуються на рівні сприйняття і на рівні запитань до себе. І, власне, ми з них і почнемо. For every age, we can think, where can I help my students to become more independent and let them do things for themselves? В будь-якому віці ми можемо спитати себе, яким чином я можу допомогти своїм учням стати більш незалежними і допомогти їм зробити це самостійно, та? Допомогти їм розвинути свої навички. We can ask, how can I set up each exercise so the children can be successful? And here you see the containers, the bowl, the pitcher has just the right amount of each ingredient for this very young child to put in the bowl. So we made it easy for him to succeed. Також наступне питання – це яким чином я можу все облаштувати так, щоб дитина могла досягти успіху. І в цьому конкретному випадку ми можемо побачити, що у дитини всі інгредієнти насипані у правильній пропорції. Ми бачимо, що там певна кількість борошна, певна кількість молока. І це все ретельно виміряно для того, щоб, по-перше, страва вийшла, ну і по-друге, дитина була успішною в тому, щоб використовувати ці маленькі предмети, і у неї вийшла готова страва, така, яку вона собі планує. We can ask what opportunities are there for the children to care for each other and the environment. And this little boy is maybe 18 months old, and he is setting the table for a meal. And they do this every day that you can. Having a meal together is special. Отже, наступне питання – це які можливості для дітей піклуватися один про одного та навколишнє середовище. На даному фото хлопчику близько 18 місяців, і він готує свій столик до обіду. І таким чином він готує свій столик кожного дня. І, власне, в класі створена атмосфера таким чином, що кожна дитина готує свій столик до обіду щодня і таким чином розвиває свої навички і в той же час піклується про себе або про своїх друзів по класу. If you just stop and think what we've looked at so far and how much the child learns to solve problems from these activities, how much they learn to persevere just in these activities, how simple it can be and how important. Якщо зупинимося ми зараз і пригадаємо всі слайди, які ми вже продивилися, то нескладно буде зрозуміти, що в усіх цих активностях діти навчаються
вирішувати проблеми, вирішувати складні задачі і таким чином покращують своє критичне мислення з виконанням кожного з цих завдань. Ну і, власне, таким чином ми розвиваємо всі ці навички комунікативні і соціальні в тому числі. We can ask, can my students prepare foods and create a communal meal each day? And you see this little girl is about 2 years old. They made all this food and set the table. She is pouring the water. Також ми можемо завжди спитати себе, чи можуть мої учні готувати їжу та створювати спільну трапезу кожного дня. Ну і от в цьому випадку, як правило, відповідь так, вони здатні набагато більше, ніж може здаватися. І от, як приклад, ця маленька дівчинка накриває на стіл, вона принесла всі ці мисочки з їжею, і зараз вона наливає водичку собі та своїм одноліткам. If you have the ability to make food with the children, you can see it is very healing for them, and it serves many of their needs to be together, and it teaches them a process also of making the food, eating the food, cleaning up the food. These things are very simple, but very important for our youngest children. Також для маленьких дітей особливо важливими є саме спільне приготування їжі і спільний прийом їжі. Це для них така практично лікувальна практика насправді, тому що в одну активність закладено дуже багато навичок з різних сфер, тут і практичне життя, і сенсорні навички. Але головне, що вони вивчають цю послідовність того, що ми готуємо їжу, потім ми їмо цю їжу всі разом, потім ми прибираємо цю їжу разом, і таким чином ми також допомагаємо їм сформувати ці зв'язки, і от весь цей процес є для них дуже терапевтичним. I love the expression on her face, and these children know they made the food, and it gives them a sense of purpose and some sense of connection and control when their world around them is not in their control. So this is a very important way to help them. Паулі дуже подобається вираз обличчя маленької дівчинки, тому що діти на цій фотографії, вони знають, що вони приготували цю їжу, і це дає їм певне відчуття контролю над ситуацією. Вони занурюються в цей процес як приготування, так і ділення тепер уже цієї готової їжі. І це дуже важливо з терапевтичної точки зору, тому що в обставинах, коли зовнішні обставини можуть бути абсолютно такими, які діти не контролюють, і такими, які можуть бути дуже складними навіть для дорослих. Такі прості активності, саме як готування їжі, спільні активності саме з приготування, дають дітям це відчуття впевненості в собі і контролю. So even if you can't do a lot with food, maybe you can do a little bit, bringing things in for the children to have the experience of even just sitting on a floor and sharing some food, but some ability to have this routine is very helpful for them. So that's why I wanted to talk so much about food. Отже, Паула каже, що дуже важливо, навіть якщо у вас немає можливості створювати такі повноцінні якісь роботи з їжею у вашому середовищі, все одно можна подумати, покреативити і знайти якийсь шлях, яким чином ви можете спростити цю активність. Це може бути щось дуже просте, це може бути навіть коли ви сидите в колі і ділитеся якоюсь простою достатньо їжею. Але важливо ввести якусь рутину, пов'язану з такими снеками, перекусами, можливо, спільними у активність,
залучати дітей до цього, тому що це має надзвичайну терапевтичну силу. Тож така підказка від Паули для всіх нас, для всіх, хто працює в Україні і за межами по роботі з дітьми, саме щодо їжі. Саме тому вона настільки надовго зупинилася на темі їжі. There are many ways that the students can also help to clean their environment. This is how they love their environment. Ну і також дуже багато є шляхів, як діти можуть піклуватися про середовище. І таким чином вони проявляють свою любов до середовища. I have a story when the AMI trainer, Margaret Stevenson, she is dead now, but she was very famous. She worked with Montessori, and she tells a story that in World War II, when she first became a teacher, she had a little girl come into the class whose parents her whole family had been killed. And Margaret Stevenson wondered what to do with her. She took her over to show her how to wash a table. And she showed her how to wash the table, and the little girl washed the tables for hours. And she realized this was a really healing way to help a young child to process what is happening around them, that cleaning and doing the Montessori practical life exercises is very, very important and can be much better than sitting in someone's lap. They need to move and do something purposeful to feel that harmony again. Question. Margaret Stevenson, is it the mother of Susan Stevenson? No. Okay. Just no, wondering. she lived a long time ago. Oh, maybe grandmother. I was just wondering. Yeah, it's Anyway. okay. Yeah. Отже, є така історія. Була викладачка, яка працювала з Марією Монтессорі, її звали Маргарет Стівенсон. Я уточнила, що вона не має відношення до Сьюзен Стівенсон, якщо комусь іще цікаво, так само, як мені. Але ця Маргарет Стівенсон поділилася історією колись про те, що під час Другої світової війни до них в школу приїхала, до них в школу потрапила дівчинка, яка, маленька дівчинка 3 років, яка втратила всю родину, і всю її родину вбили. І вони думали, що ж з нею робити і як із нею бути. І Маргарет взяла цю дівчинку, підвела її до столика і показала їй презентацію, як витирати стіл, як мити стіл. І ця дівчинка почала мити столи годинами. Їй дуже сподобалася ця активність, і Маргарет, спостерігаючи за нею, зрозуміла, що для дитини активність з прибирання, з витирання, вимивання фактично стала такою терапевтичною активністю, яка допомогла їй проживати всі ці емоції, і це було набагато більш корисно, і часто підкреслює нам Паула, що набагато частіше корисно дати дитині якусь таку практичну роботу, де дитина може рухатися, замість того, щоб садити її там на руки і жаліти, і займатися якимись такими історіями, набагато практичніше дати дитині в руки якусь роботу, яку вона може виконувати. Зокрема, будь-які процеси прибирання також є дуже терапевтичними у таких ситуаціях. Thank you. So here's a child washing the dishes after their meal. Ця дитина миє посуд після того, як поїла. And music. I know you have had some presentations on music. It's such a healing thing to have music at these times. And if you cannot sing sometimes, you can do the clapping rhythms and other games that help to connect children with
their soul with this other language that is important for our soul. Також дуже важливою є музика, уроки музики. Павла знає, що у нас був майстер-клас, прекрасний воркшоп з Інгою щодо Монтессорі Орф. Ну і такий дисклеймер, невеличкий спойлер, що ми в майбутньому плануємо ще один воркшоп з Інгою для батьків. Він буде спрощений, але все одно всіх, звичайно, будемо запрошувати. Дуже важливою є музика. Якщо немає можливості, якщо немає матеріалів, наприклад, музичних, то це не біда, можна використовувати звичайні пісні, можна використовувати ритмічні малюнки руками, хлопати, клацати, стукати ногами, і тому що ритм сам по собі, він дуже сильно пов'язує дитину з її внутрішнім відчуттям себе, з її душею, і ну, це теж одна з таких терапевтичних практик. Sometimes the best remedy is to dive into more challenging work. You can see this boy is making a very, very big division problem with his work. He is just 6 years old. Ну і іноді дійсно найкращі ліки – це зануритися у складну роботу, таку максимально складну роботу. І оцей 6-річний хлопчик, тому приклад, він, як ви бачите, розклав тут надзвичайно велику і складну роботу з ділення, і йому 6 років. Він знає, що вона робота велика, але він її взяв, тому що може, тому що захотів. Something like the number rods can be so important to work with all of the extensions and exercises that come after the first presentation, so that the children work with it again and again, because in stressful times, often our memory doesn't work as well, and the children need the repetition more. So the number rods again and again and again and again, with games and making it fun, but really remembering we have to do the really important presentations a lot, work with those materials every day, many times. Makes sense? Тут of course. Паула говорить про те, що дуже важливим, одним з дуже важливих матеріалів є математичні штанги, і в принципі всі матеріали, які є такими базовими, основоположними в роботі, їх важливо повторювати зразу в раз, щодня працювати з цими матеріалами, з дітьми, тому що в стресові часи, в стресі дитина, її когнітивні здібності трошечки знижуються, у неї є схильність забувати, їм складніше запам'ятовувати, і вони можуть навіть трошечки зрегресувати нібито в тих надбаннях, які в них були. Тому дуже важливо основоположні базові презентації давати знову і знову дітям в різних варіаціях, десь через гру, десь через якісь варіації, власне, але щоб вони постійно були в класі, з ними постійно велася робота. And here is a 6-year-old checking his answer with the snake game. And I think it's always important that we are helping the children to go deeper into their work by showing them how to check their answer, by completing the process. It inspires them to do another problem. Тут ми бачимо хлопчика, який перевіряє результати своєї гри у змійку. Не впевнена, чи вона українською так само називається, змійка, так?
якщо що, поправте мене, то дуже важливо давати дитині інструмент самоперевірки, зокрема з математичними завданнями. Ну, в принципі, в будь-якій роботі, як у нас закладений цей компонент, але важливо пояснити, яким чином тут дитина може себе перевірити, тому що коло перевірки найчастіше запускає коло наступного повторення. Дитина перевірила себе і вирішила ще раз спробувати весь цикл. Таким чином, не недооцінюйте цей момент, а поясніть дитині, як перевірити себе, і таким чином вона зможе зануритися в цей процес глибше. These are two 6-year-olds writing stories with the movable alphabet. And I just wanted to show this because I also think this is such an important material to work with a lot. Тут ми бачимо двох дітей, які пишуть історії з допомогою рухливого алфавіту, і Паула показує нам цю фотографію, тому що вважає рухливий алфавіт одним теж з ключових важливих елементів класу, який варто використовувати багато і використовувати щодня і в різні способи. This is such an amazing discovery for the children that they can express their ideas, their thoughts. And these two boys now are they're copying the letters down on their paper and drawing a picture to make a book. Діти в цьому віці надзвичайно радіють тому, що вони здатні виразити свої ідеї і свої думки в такий неймовірний графічний спосіб. І відповідно на цьому конкретному фото вони створили історію, вони її написали, і зараз вони її переписують у зошити, і також додають туди малюнки і створюють книжку з ілюстраціями. I'm going to show just a few more pictures without talking, looking at the precision and these special moments. Зараз Пола з нами поділиться ще декількома фотографіями без коментарів. Просто звертайте увагу на точність рухів, на те, яким саме чином дитина працює, на там її вираз обличчя і отакі деталі уважності. One thing also that is so important for our work is to look for the level of challenge in an exercise. So this 2-year-old is focusing because getting the thread in the needle is very challenging. So the right level of challenge is important to get the child to engage and focus. Паула підкреслює, що дуже важливо вибрати правильний рівень складності для дитини, тому що це впливає, в принципі, на все. Тут на фото дворічна дитина, яка дуже сфокусована на тому, щоб вставити нитку в голку, і це дуже складна задача для дитини. Ну і саме тому важливо, відповідно до особливостей ваших конкретних дітей, підбирати відповідної складності, відповідного рівня завдання для них, щоб вони, тому що правильна складність, правильно підібраний рівень сформує і допоможе дитині сконцентруватися. When we give our full attention to something, it helps to settle us, and it makes us feel good. Ну і коли ми повністю зосереджені на чомусь, це допомагає нам
заземлитися, заспокоїтися і, відповідно, добре почуватися. Just another way that Montessori is so special. Так, це ще одна причина, чому Монтессорі настільки особливий метод навчання. With all of Montessori for all the ages, we see our children learn to work together, which we know is so important. Ну і з Монтессорі ми бачимо, що діти різного віку вчаться працювати разом і допомагати один одному, і це дуже важливо, надзвичайно. Two more slides. This is Maria Montessori, one of my favorite pictures. And there are two things I want to say here. One is that we always have to remember the importance of observation in our work. So you can see so much observing happening here, but also the connection between the adult and the child. And the most important thing that we can do is try to connect with every child. This kind of feeling of connecting to each child is the one most important thing that a teacher can do. Тут Паула говорить про те, що це одна з її найулюбленіших фотографій з Марією Монтессорі і дитиною, і ми бачимо, що тут ми бачимо спостереження на цій фотографії і наскільки важливим є спостереження. Ми бачимо, наскільки обоє включені в процес, і незалежно від віку, вони обидві дуже видно, що вони обидві включені в це, і в той же час ця фотографія підкреслює те, що вони знаходяться в конекті один з одним, вони пов'язані і вони відчувається цей зв'язок між ними. І якщо є щось одне найважливіше про метод Монтессорі, то це саме оцей зв'язок. Ми маємо формувати, створювати з кожною дитиною отакий зв'язок в моменті, коли ми з нею контактуємо. Це має бути повне щеплення, таке синергія, коли ви повністю занурюєтеся і разом з дитиною досліджуєте якийсь конкретний момент, і те, що відбувається у вашій ситуації. I am so inspired by your desire to keep learning and to focus on your work. And I always share this with people, how we are so lucky that we have Montessori to study, to reflect on what we read, and to discuss it with each other. And I just want to encourage you to keep meeting together and sharing these ideas and this quest for understanding children more and to continue your work. Thank you. Паула, по-перше, говорить про те, що дуже рада, що ми незалежно від обставин продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати дітям, продовжуємо розвиватися, відвідувати такі зустрічі, зустрічатися між собою. І, відповідно, вона заохочує, і вона радіє тому, що у нас є що вивчати, є причина, чому зустрічатися, що ми можемо досліджувати Монтессорі, ми можемо перекладати Монтессорі, ми можемо знаходити у Монтессорі натхнення на майбутні звершення, і скоро ми матимемо можливість надихатися українською, це теж мене дуже-дуже тішить. І також Паула заохочує нас всіх продовжувати, не зупинятися, зустрічатися, спілкуватися, обговорювати ситуації, які відбуваються, рефлексувати. І в цьому місці я знову повторюся і запрошую вас всіх долучатися на наші інтервізійні зустрічі для педагогів, на наші теревені для батьків. І в цілому скоро ми будемо також робити онлайни на наших
сторінках, можна буде долучатися туди. Ну і в цілому в нашій соцмережі не бійтеся спілкуватися, знайомитися з іншими педагогами, обговорювати, задавати запитання і таким чином розширювати своє розуміння методу. Ну і Паула нам всім вдячна за те, що ми тут і сьогодні, і в цілому за все, що ми робимо разом. So now we have time for questions and discussion. Тепер у нас є час для запитань і дискусій. Я пропоную піднімати ручку, хто бажає щось спитати. Піднімаєте отако її жестом. І тоді можна включати мікрофон і задавати запитання. Таким чином ми сформуємо чергу з людей, а у кому незручно питати вживу, ну, голосом можна написати в чат, і тоді ми прочитаємо і обов'язково теж відповімо. От, можливо, в когось зразу є питання до Паули. В мене є. Давай. Дякую дуже за лекцію, за те, що приділяєте нам час і надихаєте нас на майбутні звершення. І такі фотки, вони дуже, ну, зараз для мене актуальні, тому що я раніше завжди працювала з віком 3-6 і 6-12. А от малесика в той дирив я не брала. І от побачила фотографію, коли вони сидять всі за столом, і з ними тільки одна пані, 10 дітей і одна пані. От мені цікаво, скільки за їх стандартами дорослих знаходиться з дітьми в такому класі. Добре? Угу. Дякую за запитання. Хороше. Violetta is asking, first of all, she's very grateful for the presentation and for sharing your time and experience with us. It's very valuable. And also, she adores the presentation and all the pictures you've shared because they give inspiration. And they also, because Violetta used to work mostly with 3 to 6 and 6 to 12 years old. But also now she kind of expands to toddlers as well. And she saw a lot of a lot of pictures with toddlers, but also specifically pictures with many children around the table with one teacher. And she was wondering, what is the standard for US for how many teachers, for how many students are required in a toddler classroom? We have 18 months old to 3, 1 teacher, and 1 assistant. So 2 adults. For how many children? 10 children. Okay. Отже, для класу тодлер від 18 до 3 років, від 18 місяців до 3 років на 10 дітей є вчитель та асистент. Тобто 2 людей. Okay, I see the question in the chat box. There was an example about the girl that lost her parents during the war, and the exercise, the work of wiping the table, that it helped her to soothe and to calm down. What are the other exercises or works you can suggest for internal peace of the children in 3 to 6 years old classroom? Thank you. Дякую, Анна, за запитання. Дуже гарні питання. Very good. I think the important point is not the exercise, but the child. So what is right for that child at that moment? For that girl, if she showed her the table washing, but she did not connect, she could move to try something else. So finding the right match is the important thing to try for. But I think that anything you show needs to be challenging enough to get that focus
And it's helpful if it has a process. So a beginning, a middle, an end, and movement, physical movement is helpful. Thank you. Okay. Отже, Пауло говорить про те, що тут головний фокус має бути не на тому, яку вправу підібрати для дитини, а на самій дитині. Тобто різним дітям може підійти різна активність, і тут важливо подивитися на саму дитину і що цікаво їй. Тому що, наприклад, якби цій дівчинці не сподобалося б мити стіл, або вона би не зацікавилася цим, то вчитель би знайшла щось інше і пішла би і допомогла і показала би їй іншу активність. Справа не в самій активності, але Пауло підкреслює, що тут важливо і цінно момент в першу чергу це щоб активність мала початок, основну частину і закінчення, тобто це був такий процес. І друге, це важливі фізична активність, тобто якщо присутні якісь великі рухи всією рукою, тому, власне, клінінгові, якісь чистячі активності дуже в цьому плані підходять, бо тут крупна моторика задіяна. Тобто будь-які такі вправи, які задіюють крупну моторику і мають процес початку, середини і завершення, спрацюють для дитини, просто треба підбирати її залежно від того, що дитині подобається. Сподіваємося, що відповіли. Дайте знати, якщо є якісь уточнюючі питання. Бачу Світланину руку. Так, будь ласка. Yes, I would like to thank you, Paula, for this meeting. It's very interesting, and I would like to ask about movable alphabet because I worked in Warsaw Montessori, and there are some rules, and I did it by myself. By my rules with my daughter in my city in Mykolaiv, and I want to ask about how should it be. Yes, so I mean that I gave the story, yes, like the topic to my daughter. What should she tell me about today with the movable alphabet? Then she write it into the notebook, and then should I check it or not? And should she continue the other day this topic, or should it be like the story or the book? Because I told her, for example, we are going to write the book, yes, so let's write about I don't know, your teddy bear. And then she started one day, for example, one sentence, another day she continued, yes, and then I checked, and there were lots of mistakes, and I didn't know should I correct them or not, because in Warsaw Montessori they told me that yes, you need to correct, and it's because this notebook is going to go to the parents, yes, and it should be like perfect. So and for me it was like I don't know, it's like the book and child's book, and I didn't want to write like my something, yes, there. And my question about this, thank you. Світланочко, excuse me, I will ask if Svetlana can translate her question to the other people, but very shortly. Якщо можете, коротенько, буквально в парі речень перекладати своє питання для всіх, щоб всі розуміли просто в контексті. Окей, только быстро, я на русском переведу, хорошо? Я про передвижной алфавит. Следует ли нам задавать тему ребенку, и следует ли проверять то, что она переписывает? Например, моя дочка переписывала предложения, и следует ли мне проверять эти предложения? И следует ли давать тему, например, как бы я давала дочке, чтобы мы написали книжку о своем тедди-бэр, да, мишке. Вот мой вопрос такой. Дякую. Okay. So, good question. The most important first step is that the child does lots and lots and lots of stories first. Then we can see if they want to learn how to fix some problems very
gradually in very small pieces. Do you want to tell her that first? And then I have Yeah. a second part. Отже, для початку ми маємо, дитина має практикувати писати ці історії, писати їх не одну, не дві, а постійно повторювати такі процеси для того, щоб закріпити навичку. І вже поступово ми цікавимося, чи дитині було би цікаво попрацювати з якимись помилками. І ми підходимо до цього не так цілісно, що ми сідаємо і виправляємо помилки, а ми по якійсь одній помилочці пропонуємо дитині виправити або використовуючи якісь конкретні слова, але дуже поступово це робиться. Це перша частина відповіді, зараз буде друга. Yep, we're ready. So first we can ask the child, let's say the first thing we notice is sentence structure is not right. That's a sound and expression problem. So we can ask, you wrote blah, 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 blah. We could also write, So you wrote my bear funny today. We could write my bear is funny. Do you see the difference? And then the child says, yes, yes. And then you show her where the correction can be on the movable alphabet, with the movable alphabet, and fix it. They can erase and fix in the writing. So that's an example of a small idea, just one piece. Отже, для початку можуть бути проблеми з структурою речення, наприклад, чи граматикою речення. І якщо такий момент присутній, то його, як правило, чутно на слух, і це можна проговорити. Відповідно, ми можемо просто проговорити дитині на прикладі якогось одного речення. Це може бути як приклад, якщо дитина, наприклад, написала, мій медведик ліжку, ми можемо поправити, ми ще можемо сказати, мій медведик на ліжку. Ну, я так переклала англійське is, але я думаю, суть зрозуміла, тут може бути будь-що. Тобто ми просто пропонуємо варіант, що може бути так, і пропонуємо дитині, і якщо дитина дійсно мала саме це на увазі, вона сама скаже, що так, саме це. І ми пропонуємо дитині за допомогою рухливого алфавіту виправити, додати необхідне слово або підкоригувати себе, і далі самостійно стерти те, що було, і написати, відповідно, новий варіант. Ну, чи там просто дописати. So another place would be if you notice the wrong letters, the wrong spelling, or a phonogram, we call it phonograms in English, is missing. Then we can just choose only 2 words, maybe only 2 mistakes to correct, not the whole thing, but just 2 places, and say, see, we're missing this, and show them how to fix it as an interest, and then they can fix it in the writing, but only a couple places, not the whole thing. So it's very gentle, just a little idea of, there's another way that might be better. Then it's important to explain to the parents, we are doing this very gradually, not the whole thing. You start the whole thing at once, you shut them down. They don't want to make any more stories, right? That's what happens in regular school. So in Montessori, it's a little tiny bit at a time. Yeah. Sorry, Anna. Yes, and that's Wait, let me translate the whole thing, because I will forget. Отже, Little bit at a time. Yeah.
No, first about the grammar. Yeah. Спочатку так, і якщо є граматичне, якщо ми бачимо в написанні слів помилки, якщо там використані неправильні фонеми, тобто неправильні буквосполучення, то ми можемо сконцентруватися буквально на одному, на двох, і теж дуже так лайтово, дуже так невимушено підходимо до цього, типу, що а оце слово ще можна написати отак. І пропонуємо дитині виправити буквально по одному-два слова. Це перша частина. І далі ми проговорюємо це з батьками і пояснюємо батькам важливість того, що ми пояснюємо це дитині і виправляємо її помилки поступово, тому що якщо ми зробимо це все за один раз, у дитини просто відпаде бажання писати ці історії. Тому важлива оця повільність. Yes, Світлана. Sorry for Yes, interrupting. sorry. Yes, I'm so sorry too, because like I felt it from the inside, and I couldn't like tell from where. Yes, I have it, but I did the same, and for me, like to correct the whole mistakes, that was like what for? And then the child, and that's the proof. Yes, the child, he didn't want to write anymore, but he had lots of ideas to write. And then when I did it with my daughter, I didn't correct all the mistakes. By the way, there were lots of them, and we did it in English. Yes, I have movable English, movable alphabet in my school. So, and I didn't correct, and she wrote a book, the whole book, I mean. Yes. That's So amazing. you have the right idea. You're right, and you can trust that it's true. It's right. We have the proof. So I agree with you. I think you are doing it the right way. Parents and the administrators need to understand just the story you said. But at the same time, we tell them, yes, eventually the child will learn the correct things. If we don't ever show them the way to fix things, we also do a disservice. So it's this balance that's so sensitive. Different children are different, and that is why the teacher should be the one to decide, not somebody else. Отже, Світлана поділилася тим, що вона теж відчувала, що важливо не коригувати все, і навіть був приклад того, що дитина, у якої було багато ідей, вона хотіла ділитися і писати ці ідеї, у неї відпало бажання писати історії саме через те, що скоригували всі її помилки. І зі своєю дитиною Світлана такої помилки не робить і виправляє її дуже поступово. А Паула погодилася із тим, що дійсно такий підхід має бути повністю важливо спостерігати за дитиною і дуже важливо її коригувати поступово. Ми не можемо це має бути такий баланс тому що ми не можемо зовсім не коригувати дитину, але в той же час це має бути дуже повільний процес, і кожна дитина є унікальною в цьому плані. Хтось може виправити більше помилок, і йому буде з цим цікаво і ок. Комусь треба дати таких менше зауважень, і реально це має вирішувати вчитель, а не хтось інший, тому що вчитель знаходиться в контакті з дитиною. І це дуже важливо пояснювати як батькам, так і адміністрації школи, тому що все-таки вчитель – це людина, яка є в контакті з дитиною. Так, здається, було ще одне запитання в чаті, бачу Оліну руку, але давайте по черзі, я спочатку прочитаю, а потім тоді Ольга. There is a question in the chat box, and then Olga will ask her question. Thank you for sharing your knowledge with us. How should the teacher act if the child is interested in the material that is not appropriate for their age, for their level of skills, and how to support this interest in the right way so the child feels successful? Thank you, Maria. Good question. It is sometimes a child wants to do something that's too advanced because they see their friends do it.
then I would invite them to come and watch when their friend works with it and show them the material that comes just before, the one that is right for them. Because it doesn't do any good to work with something they're not ready for. You are right. So sometimes if the child is aware enough, we can even say, we need to do this first for you to do that later. I will show you this. This comes first. So sometimes they can understand that. Отже, But it's Паула, always good for them to watch the older children. Sometimes then you show them the material and they know how to do it, but it's the right see that. timing. Thank you. Отже, Паула говорить про те, що часто таке відбувається. Хто не прочитав запитання, прочитайте запитання в чаті, щоб зараз не витрачати ще раз час. Часто відбувається таке, що дитина дивиться за своїми друзями, як правило, старшими друзями, які працюють з якимось матеріалом, і вони теж хочуть природньо з цим матеріалом працювати. І в такій ситуації, якщо дитина не готова до нього, то є сенс показати дитині матеріал, що передує цьому матеріалу, щось простіше, що готує дитину до цього наступного матеріалу. І, як правило, якщо у дитини вже є самоусвідомлення достатньо, то їй можна навіть сказати про те, що для того, щоб працювати з цим матеріалом, спочатку потрібно вивчити, давай спочатку треба навчитися працювати з цим. Давай я покажу тобі цей матеріал, а потім ти зможеш працювати із тим. Як правило, їм це зрозуміло. Але в той же час не варто обмежувати їх у спостереженні за старшими дітьми і за тим, що їм цікаво, тому що, як показує практика, і я думаю, що ви теж стикалися з таким, коли, якщо дитина за цим спостерігала, але не була готова, в момент, коли вона готова, ви сідаєте показувати їй цю презентацію, а вона вже її знає, вона вже розуміє, як з нею працювати і вільно цим володіє. От, така порада. Дякую за запитання. Оля, тепер ваша черга. Дякую. Хочу подякувати Паулі за цей прекрасний вечір, бо дуже багато речей, які прозвучали у сьогоднішній презентації, відгукуються у серці і дуже так мотивують. І сама Паула надихає такою дуже позитивною енергетикою, можна сказати, такий навіть вечір спілкування, і хочеться щось іти і творити. Після цього, тому за це дякую. Окрема подяка за фотографії діток, які такі зовсім малесенькі, але скільки таких справ вони виконують, і це ще раз показує, що немає нічого неможливого, і ми самі ставимо бар'єри нашим дітям. Це перша частина, а друга – це те, чи є у їхніх класах дітки, які мають певні особливості у розвитку, або навіть інвалідність. Якщо вони є, то яким чином цих діток залучають в процес, у клас. І чи є взагалі існує у них напрямок як монтесорі-терапія для дітей з комплексними множинними порушеннями. Дякую. Дякую за запитання. First of all, Olga shared her gratitude for you sharing your knowledge and your experience, and for sharing this evening with us. For us, it's evening, and the atmosphere is really amazing. And Olga feels that it's because of you created this atmosphere, and that it's also very inspiring, and she wants to go and to create something like it really gives the inspiration. So she's really grateful for that, and also for the pictures of the children, because it's very important to see so little children and how much these little children can actually accomplish, and that most of the time we ourselves are stopping them from doing that. But if we don't, we can see how much they can actually accomplish. Another thing she was asking,
is about children. Do you have in your classrooms in the US children with some disabilities that are diagnosed with them, and is the environment prepared for them in a special way? And also, is the Montessori therapy is common in US, and is it present there, and how exactly, if yes? Thank you. Yes, thank you. There are many people now who are sharing information about how to help children with special needs in the Montessori classrooms. Really good information. I am not a specialist in that area, but I do think, especially because Montessori started with children who had major disabilities, that we have many of the keys, many of the ways to help them, but we do need some help from experts who can tell us new information. So I think it's important to keep doing the Montessori in the classroom with those children, but also to get some help when you can for meeting their special needs they have. Павло говорить про те, що в першу чергу, ну зараз дуже багато експертів і, зокрема, і в Монтессорі сфері діляться прикладами того, як працюють з дітками з особливими потребами у своїх класах. І дійсно це набагато більш поширена практика наразі. І також, оскільки сама Марія Монтессорі починала з роботи з дітками з особливими потребами і часто якраз саме з порушеннями певними фізичними, то природньо, що Монтессорі метод дійсно має оцю основу для того, щоб працювати з такими дітьми. Але в той же час дуже важливо заручатися підтримкою спеціалістів у цій сфері, оскільки сама Паула не є спеціалістом саме в цій сфері, то вона вважає, що дуже важливо заручатися цією підтримкою і займатися такою допомогою таким діткам в тандемі з педагогами, які спеціалізуються саме на цій темі, яким Ольга, власне, і є, до слова. Olga is a specialist she's a Montessori therapist, and she's working with children with disabilities, and that's why the question came up. Good. Чи є у нас ще якісь запитання до Паули? Нагадую, що можна написати в чат, якщо немає можливості спитати голосом. Поки що I see that I'm asking people if they have more questions, and they can text them to the chat. Maybe someone is texting. Let's wait for a minute, and if not, we can let you go to continue your day and let people go to prepare, to bed. You must be tired. Друзі, якщо немає запитань, буквально ще хвилиночку чекаємо, можливо, хтось щось напише, чи спитає, чи скаже. Якщо немає запитань, то тоді будемо відпускати і вас, і Паулу. Вас спадки, Паулу далі продовжувати її день. І, власне, поки говоримо, бачу, що запитань начебто немає. Я, зокрема, хочу подякувати Паулі в першу чергу за те, що змогла до нас приєднатися сьогодні, поділитися своїм досвідом і допомогти, дійсно, сподіваюся, розрадити вас, і впевнена, що і тих, хто подивиться запис цієї прекрасної зустрічі, надихнути, можливо, дати якісь ідеї того, що можна робити в класі. Пишіть про це нам завжди цікаво чути ваш фідбек і те, як вам, що це могло змінити для вас
Ну і подякувати, власне, вам, усім, хто сьогодні завітав, витратив свій час на те, щоб приєднатися і провести його з нами, з Паулою. І це для нас теж дуже цінно. Ми надзвичайно раді вашій довірі. Ну і нагадуємо про те, що на нас можна підписуватися у соцмережах і допомагати нам поширювати інформацію про нас всюди, серед батьків, серед педагогів, серед своїх друзів, колег. Ми поширюємо метод Монтессорі по Україні, ми будуємо спільноту, яка розкриває свій потенціал і потенціал всіх навколо себе. Це наша основна мета, і ми бажаємо досягати її за допомогою вас, наших прекрасних друзів і тих, хто нас підтримує, нашу громадську організацію. Ну і також, якщо вам хочете задонатити на книжки, то не стримуйтеся, тоді нам вийде надрукувати їх більше, швидше і якісніше. Ну, ні, не якісніше, ми в будь-якому випадку зробимо це якісно. На якість ваші донати не вплинуть, але на швидкість впливають. Так що, якщо хочете донатити, будемо раді. Paula, I was just giving a closing key, and of course you will have the opportunity to do it too. I was thanking people for joining us tonight and for spending their evening with us, with you, and I hope they learned, they gained some experience, they gained some motivation, some inspiration for their work, and I encourage them to share it with us in social media, and also to support us and to share information about our NGO to their parents, because our main goal is to create aware nation, to open up potential of the people, and this is the most important thing. And of course we wanted to I was also thanking you on Ukrainian and telling that it's really valuable that you share your time, your experience with us, and you inspire people, and that you're just with us. It's really important to have this connection that you mentioned earlier, the connection with the Yes. child. It's the same connection with people, and we really appreciate it. Thank you. Yes, good. Well, I'm so honored and grateful that you asked me, because this is why I do the work. This is why I wrote the book. So it means a lot to me to be invited and to be received so warmly. And I hope it has been inspiring to everyone, that it gives you strength and that you keep believing in yourselves, believe in Montessori, believe in what you are doing, because it is the most important work for the future. And every one of you is so precious. So thank you so, so much for the work you're doing and the example you are setting for others. Everybody is with you and watching you and supporting you and praying for you. So I am really grateful. And it's been heartwarming and a major, big pleasure for me. So thank you. Thank you. Паула ділиться тим, що вона дуже розчулена, і їй надзвичайно приємно, це для неї честь бути тут для нас. І вона сподівається, що це дійсно було надихаючим для вас, що це надало вам мотивації, сили, натхнення на вашу роботу. Вона підкреслює, наскільки ми всі неймовірні і наскільки для неї важливо підтримати нас, і вона рада, що її тут так тепло прийняли, і що для нас теж цінна її робота, тому що, власне, вона робить свою роботу заради того, щоб ділитися з нею, з світом. Ну і також підкреслила те, що наразі нами захоплюється весь світ, нас підтримує весь світ, і бажає всім вам натхнення, бажає вам всім не зупинятися і черпати натхнення у ідеях Монтессорі, знаходити у собі сили і надихатися самими собою, тому що, дійсно, те, що зараз роблять українські вчителі, це просто магія, і цю магію бачить весь Монтессорі світ та світ за межами Монтессорі всесвіту. Всі це бачать, всі нас підтримують, і Паула сподівається, що ви відчуваєте цю підтримку, і ще раз дякую вам всім за те, що ви тут. Ну і ми дякуємо також
Paula. And we also thank you. And there are also comments. There is gratitude in the chat box. Thank you so much for the very useful information. It was very interesting, especially the thought about the importance of practical life for children, about the cooking and cleaning, for understanding the value. That was very valuable for Ludmila specifically. And people are just sharing gratitude that they are happy that they've been here. Good. Yeah, thank you. Thank you. All right, so I guess we're done. And we will say goodbye and we'll let everyone go. And we will let go Paula. And also the recording will be ready to be released on our YouTube, I guess tomorrow. We will try to do it tomorrow, but I cannot promise. But during this week. Друзі, ну що, будемо вас всіх відпускати. Дуже вам дякуємо. Бажаємо всім гарного вечора, добраніч, спокійної ночі. І щодо запису, він буде готовий цього тижня. Спробуємо завтра, але обіцяти не можемо. Тому протягом тижня викладемо його на наш YouTube. Ну і посилання буде в коментарях. От. Так що всім добраніч, а Паулі гарного дня. Everybody has a good night and Paula has a great day. Thank you. Thank you. It was really fun. Goodbye.